З березня цього року на громадських зупинках Дніпра запрацювали транспортні табло, щоправда, у тестовому режимі. Представники міськради запевняли, що за 2 тижні електронні новинки запрацюють у повній мірі по всьому місту. Зараз середина червня. Чому деякі табло досі не працюють, невідомо. Давайте з'ясовувати. Вже наприкінці цьогорічної зими місцеві чиновники вихвалялися перед журналістами новими електронними табло. На той момент їх у місті було 150. З них повністю налагодженими були тільки ті, що знаходилися на зупинках 2-го та 21-го тролейбусів. Налагодити налагодили, а ось запустити не змогли. З 22 табло одного з маршрутів працювало лише 3. Причину пояснили просто – їх налаштовують. Налаштовують вже налаштовану лінію. Каждый день программисты работают над усовершенствованием программного обеспечения, непосредственно наладку идет, они действительно имеют возможность переключения в тестированный режим обратно, то есть люди ездят и их настраивают. З моменту чергової обіцянки про запуск минуло вже понад 3 місяці. Та як говориться у відомому прислів'ї, віз і нині там. Інформація на більшій частині електронних стендів ще жодного разу не оновилась. В департаменті транспорту запевняють, робота надто велика. Все і зразу зробити неможливо. Ми почали тестову роботу цих електронних табло. Тестову роботу ми почали где-то з мая цього року. Пройшло з мая цього року. Приблизно 50 табло вже працюють успішно і устойчиво. Під час зйомок ми помітили цікаву тенденцію. Чим далі від центру, тим менше працюючих табло. Причину такої особливості нам пояснили. Те, що електронне табло, іноді кажеться, що працює в центрі міста трохи краще, це може бути трохи таке суб'єктивне мнення, що проще, може бути, йому під'їхати, його обслужити, що знаходиться не так далеко від нашого управління. Тобто проще під'їхати. Налаштувати та повністю запустити всю систему чиновники пообіцяли вже на початку липня. Залишається чекати та сподіватися, що ця обіцянка не стане черговою в купілці нездійсненних.